Політична свідомість. Як стає тяжко чи треба вирішити негайне питання, я не йду до церкви, я йду до кулінарії. Роздруковую, наприклад, спис кандидатів в міськраду. До речі, кандидати люблять, коли їх друкують. Друкуймо кандидатів. І сідаю собі за стіл, беру біляш Ні в якому разі не Чебурек, бо чебурек то національно ворожнеча, а біляш нормально. В одного друга навіть пес був біляш Отож, беру спис кандидатів, біляш і сідаю вивчати. Кандидат номер один за відділом менструальної психотерапії. Жінка літ 45. Молодець дітей вигодувала, побачила стелю над головою та вирішила вийти в широкий степ. Де як вже сів, то сиди. Але на неї біляш вже капнув, тому не дам їй галку. До речі, не давайте галок кандидатам. Вони їх люблять, але не треба, не балуйте. Під номером два із 8 восьмого стройтресту. Я добре його пам'ятаю, ми грали разом в футбол, як були малі. Нормальний був хлопець, тільки життя йому ноги переламало. Тобто ми, бо на всіх кривих заборів ще не побудували, а голи в пусті ворота забивати треба. Тому галку йому не дам. Під номером три в мене закінчився Біляш. Але прийшли друзі і дали мені пиво. І третій кандидат був прочитаний вголос. Чоловік 35 років, чорне волосся, біли помисли, закінчив п'єдинститут. Пауза. Хлопці, тож він приходив до нас у школу і вчив, як треба натягувати гандона на огірки. Дурний чи що, думали ви, але ввічливо не перебивали? Згідно хитаємо головами, галку йому не даємо. Хоча він може якраз з тих самих, хтось проливає пиво на кандидата номер 4 Встиг прочитати тільки, що то пенсіонерка. Тоді я кажу: хлопці, ходімо до хати, обміркуємо можливість встромити цю галку якому кандидату. Особисто я за пенсіонерку, ну, скільки їй там залишилось, а нам якраз пару років перекантуватись, а там вже буде по барабану.